Привіт, народ. Перш ніж розпочати розказувати, ну вже ви з назви відео здогадалися, про що мова піде. Хотів би сказати, що ми повністю на відсотки 95 задоволені цим трактором. Значить, всі продавці, які починають рекламувати такого трактора, зразу кажуть, повноцінна трьохточна навіска. Я маю в виду трактори такого плана, там немає різниці, яка в них назва, ті самі яйця тільки в профіль. Але трьохточка та сама. Я думаю, що 160 і 200 відрізняються тільки наявність прицепного, що тут вже є, і товщиною полоосей. Тут 49, там, по-моєму, 38. Значить, давайте, які недоліки цієї трьохточки. По-перше, центральний винт, ось цей, він закороткий. Він, допустимо, цепляєте плужка, щоб адекватно настроїти. Там на трьох-чотирьох відках тримається різьба. Його треба розрізати, як в нас тому, надіюсь, видно, і вставляти ставку. У нас ставка з труби приблизно сантиметрів 10. І тоді буде діло, тоді не буде вам рвати різьбу. Далі. Малий ход навіски. Хто, може, не знає, хто думає купляти такого трактора. Це... Оце він в нижньому положенні ці лантви і в самому верхньому положенні. Це ход навіски. І мені казали, та, ну, як не ліз плужок в землю, ну до кінця, що типу стойку удлінити. Удлінити стойку можна. Але тоді, як ви піднімете в транспортне положення, воно вам буде по землі сунутись. Якщо переїжджати десь на згорода на город далі, треба цілобокові винти укорачувати, щоб не черканути ніде плугом. Борони то нормально плуг проходять, а от плугом то можна черканути. А вже приїжджаєте на поле, тоді виставляєте, як вам потрібно навіску. Винти удовжуєте, щоб плуг нормально хоча б до 20 сантиметрів горав. Але чомусь про це при продажі всі умовчують, що малий ход навіски. Від чого це залежить? Робочий циліндр гідравлічний стоїть в масляній ванні, вона на підсідушку знаходиться. І він просто фізично, шток, не може довше видвинутись, бо там якби ограничене пространство. Якби вони зробили її нижчу і довшу, да, тоді було б більший ход навіски. Але є одне запитання до цих людей, які дивляться мене і мають такі самі трактора. І знаючі люди. От хочу вас запитати. Тут є по боках отвори. Зараз я переїду. Поки своїм КАМАЗом розвернуся. Знаю, чи буде видно, там є отвори. Якщо переставити винти на другі отвори, ці ближче до коліс туди, до коробки, по ходу навіска опуститься нижче, правильно? І тоді при підніманні, опусканні все грати буде зовсім інакше. От я би хотів запитати вас, хто, може, таке переставляв?
чи вартує таке робити, чи ні. Ось таке відео. Так що, як би цього трактора не хвалили, все одно є підводні камні. І треба щось думати, доробляти, допилювати. Але я вам скажу, ми ним задоволені. І якби ми мали кошти, допустимо, 8 тисяч доларів, щось купити краще, на 50 сотих, ну а навіщо? Навіщо такі гроші платити, як можна і цим обробити землю? Да, якби там було 3 гектара. Але і цим, до 2 гектар можна справитись. Так що якось так. От підскажіть, якщо переставити вінти, ці два, ближче до коробки, буде більший ход навіски чи ні? Дякую за пораду. Майбутню. І ще би хотів подякувати в коментарях за приємні слова, за підтримку, за дільні совєти. Ну це, коротше, мене підбадьорує. І дає стимул знімати якісь нові відео і ділитися з вами. Дякую за перегляд. Всім удачі.